Друзі, добрий вечір. Добрий, я б сказав би, навіть футбольний вечір. Це програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. І сьогодні ми говоримо про футбол. Ви бачите, що зараз у мене в руках футбольний м'яч замість традиційних папірців. Чемпіонат Європи з футболу 2020, який минулого року через пандемію перенесли на низькому старті нині. Вперше в історії чемпіонату гратимуть у різних містах Європи спеціально до 60-річчя турніру. Про шанси нашої збірної, в першу чергу, звичайно, зміну правил, скандали, все це сьогодні в нашій програмі. Абсолютно нетипова тема, тому що зазвичай ми говоримо про політику, про скандали, про корупцію, те, що пов'язано з політичним життям в нашій країні. Я його заховаю з вашого дозволу і представлю наших гостей. Разом з нами Артем Франков, головний редактор журналу «Футбол». Добрий вечір вам, добрий пане Артеме. Спрощено максимально з регаліями. Дмитро Лазуткін, спортивний журналіст. Вітання вам. Вітання. Дякую, що завітали. Також до нашого ефіру невдовзі вдалуються Микола Васильков, прес-аташе Андрія Шевченка. З Бухаресту у нас буде включення в ефір, і ми дізнаємося, що там зараз відбувається в нашій збірні. Отже, чемпіонат Європи. Завтра старт о 22-й. Перший матч Туреччина-Італія, якщо я не помиляюсь, так? Давайте спочатку ваші очікування взагалі від чемпіонату, від цього турніру, тому що він дещо особливий. По-перше, чекали на рік довше, аніж потрібно. Минулого року мали влітку проводити, але в зв'язку з пандемією цього літа проводять. Плюс, там 10 міст, здається, приймають. Пане Артеме. Понимаете, Мишель Платини, бывший президент УЕФА, любил мечтать и умел мечтать. Он мечтал о Европе с прозрачными границами, о том, что все болельщики совершенно свободно перемещаются из города в город, из столицы в столицу, из государства в государство и смотрят футбол. И вот задумал он эту красивую идею. 11 городов, 11 стран, которые, 11 игроков на поле, да-да-да, которые принимают чемпионат Европы, и чтобы все свободно вот по этой Европе раз, раз, раз. И, конечно же, Мишель Платини не мог предвидеть ни собственной отставки, ни эпидемии ковидлы, которая все это поменяла, все это. И вообще к тому, что мы вот сейчас это будем воспринимать, недоумевая. Господи, ребята, ну о чем? О чем вы думали, что, зачем вы это устроили, это чрезвычайно неудобно. Абсолютно. Перемещаться и тогда. На самом деле вопросы же были еще тогда, но они как-то звучали совершенно спокойно, аккуратно. Ну, не знаю, может быть, потому что человеку свойственно переживать что-то по-настоящему, только когда он с этим настоящим стоит лицом к лицу. А за 7-8 лет до того, как, мы это не воспринимаем. Это у нас абстракция. Тем не менее, давайте радоваться, наверное, сейчас, что даже вот на этих где-то полупустых, где-то на 2/3 пустых стадионах, а где-то в Будапеште, может быть, и на полных стадионах, мы все-таки увидим великолепный футбол. И я уверен, что вот это, ну, как, это важнее. Вот то, что торжество футбола в том, что он сейчас будет проведен, что этот турнир состоится. Абсолютно. Дмитрий. Цей чемпіонат, як і Олімпійські ігри, які також пройдуть цього літа, це щось таке, що має стати символом, метафорою відродження Європи. Тому я б на це не налаштовувався, як на такий виклик. Так, це виклик, але це той виклик, який треба долати, з яким треба боротися, який треба приймати і приймати його як велику надію. Тобто цей футбол зараз дійсно більше, ніж футбол. Я готов сказати вам одно, що як тільки прозвучить перший стартовий свисток, як тільки ми втягнемося в цей караван футбольних поєдинків, і тим більше, когда на поле выйдет сборная Украины, вот мы забудем обо всех недостатках. Мы забудем говорить о количестве городов, о количестве стран. Да, мы будем сосредоточены на вот этих вот событиях на зеленом газоне. Все. Просто помню это по 2012 году, тоже эффект. Сколько мы говорили о недостатках инфраструктуры, о том, что туда сложно поехать, туда сложно доехать и так далее. Начался футбол. Все. Только футбол, только всеобщее братство болельщиков. Так тоді в Донецьку перший матч відбувався, чи помиляюся? Перший в Польщі ми тоді грали. Перший в Україні має на увазі, в Донецьку, тому що там погода жахливий, просто дощ. Ні, це Україна-Франція була, це вже не перший був матч. Я просто хочу знати, що я не футбольний експерт і футбольний журналіст, тоді в силу свого розуміння, що відбувається в цій галузі, в галузі футболу, я буду просто задавати ось такі запитання, тому одразу перепрошую за очевидні і, можливо, примітивні запитання. Микола Васильков з нами, це пресс-атташе Андрія Шевченка, головного тренера збірної України з футболу. Добрий вам вечір. Вітаємо, пане Микола. Доброго вечора. Як справи там? Як настрій у хлопців? Що зараз там відбувається? Поділіться, будь ласка, останніми подробицями. Та, ну тут чудові справи. Ми щойно проїхали, обживаємося в Бухаресті. Погода тут тепліша, теж грози, така червнева погода справжня. Але нічого не заважає тренуванням, тренуємося за планом, всі так зосереджені, дисципліновані, все відбувається так, як повинно відбутися. Ну і, безумовно, всі заходи безпеки, протоколи УЄФА виконуються, це вже не новацтво, не новина ні для кого.
ніяких контактів уникається, ніхто не заходить в нашу бульбашку, і з нашої бульбашки теж ніхто не виходить. Постійні тести, весь час перебування в масках, розділені місця між командою і персоналом в двох окремих автобусах. Ну, до того, це, я ж ще раз кажу, це не сюрприз, ми всі були до цього готові, і на це якби і не відволікаємося. Окей, ну головне, що по-бойовому всі налаштовані. Микола, тут поруч зі мною Артем Франков і Дмитро Лазуткін, тому, колеги, якщо у вас виникають якісь запитання, будь ласка, до Миколи звертайтесь. А я хотів би запитати, коли ви рушаєте в Амстердам, і от, власне, що зараз у хлопців, що вони зараз переживають? Тому є тиск, немає тиску, хвилюються, не хвилюються, налаштовані, не налаштовані, як там все відбувається? Я думаю, що все це йде за спиралью, тому що залишилося грати менше тижня до першої офіційної гри, і ця гра з флагманом групи в його логові. Я нагадаю, що Нідерланди проведуть всі матчі вдома в Амстердамі, це якби всі вони будуть три матчі домашні, це великий бонус для команди. Вона і без того є нашим хедлайнером в групі, але іще плюс така перевага. І ясно, що напруга зростає, і в головах футболістів вочевидь теж, але я не скажу, що це сильно зараз іще відчувається. Всі достатньо зосереджені, всі дисципліновані, розкуті, наскільки можна. У всіх головах, звичайно, сидить ця історія, що треба уникнути будь-якого ризику, не грати занадто жорстко на тренуваннях, наприклад, да, берегтися в побуті там, для того, щоб так, всі ж конкурують, 26 в заявці, із них 11 вийдуть на поле. А за розкладом ми вирушаємо до Амстердаму 11 числа, і там проведемо 12-го всі передматчові заходи, це офіційна прес-конференція на стадіоні Йохана Крюйфа і офіційне тренування, і, власне, 13-го ввечері сама гра. Да, тут таке у мене до вас запитання. Чи бачили вже там на вулицях, можливо, українців, українських фанатів, підтримку, так? І те, що буде безпосередньо на стадіоні, чи в якій кількості там українські фани будуть присутні, тому що там є квоти відповідні, я можу помилятися, але, здається, 35%, можливо, вона вже змінилася серед загального заповненості стадіону. Як там з цим зараз? Я не можу судити про ажіотаж, ще раз кажу, що ми живемо в бульбашці. Ми не виходимо за межі свого комплексу, і наші три точки пересування – це, власне, готель. Ну, це якби готельний комплекс. Потім медіа-центр, в якому кожен день відбувається щось. Сашко Головінський, пресетише національної збірної, кожен день влаштовує прес-конференцію для журналістів. Туди він возить по двоє. Вчора там була стартова прес-конференція, на якій взяв участь Андрій Шевченко, Андрій П'ятов, сьогодні було два футболісти, і кожен день перебування в Румунії, якщо не помиляюся, за розкладом у нас будуть отакі прес-конференції в медіа-центрі. І також це тренувальний центр волонтерів, все це в 10 хвилинах на автобусі, в 5-10 хвилинах звідси. Що відбувається на вулицях, я не знаю, але можу сказати, що, напевно, ще українського ажіотажу в Бухаресті і не може бути ніяк, тому що, ви ж знаєте, за обмеженнями можуть перебувати наші вболівальники 72 години, якщо не помиляюся. Mm-hmm. Тобто треба влетіти, побути на матчі, вилетіти і потім знову приїхати так на наступну гру. І отже, всі будуть свої терміни і квитки всі підганяти так, щоб прилетіти з тим, щоб побути тут там відповідно до матчу. Да, зрозуміло. Артем, Дмитро, є, можливо, якісь... Миколай, болельщики дуже позитивно восприйняли останні контрольні матчі зборної. Ви знаходитесь внутрі команди і, розумієте, видите реакцію футболістів, чувствуєте її. От ви як ту різницю, улучшення настроєння відчули, от благодаря тим побідам над Северною Ірландією і благодаря тому, що наконец-то накидали достатньо кількість м'ячей Кіпру хоча б? Завжди дуже важливий результат. Дякую за запитання. Завжди дуже важливі результати, це зрозуміло, але все-таки перед кожним цим товариським матчем були ще локальні тренерські завдання. Вони завжди бувають на відпрацьовування конкретних речей. І результат цих матчів є окремо це те, що на табло, а окремо те, що вдалося награти чи не вдалося. І футболісти володіють всією комплексною інформацією. А щодо результату, так, ясно, що поки що розвивається результат так, що була нічия, потім перемога скромніша, тепер перемога сильніша. Це дуже добре. Добре, що на чемпіонат ми йдемо після 4-0. Це не такий частий результат. Абсолютно. Взагалі на матчах рівня збірних.
Від Дмитра Лазуткіна також до вас запитання. Микола, ну мене як вболівальника цікавить, що там з хлопцями, чи немає якихось мікротравм, яких речей, про якихось речей, які завадять Андрію Шевченку обрати оптимальний склад, тому що з психологічним станом, я так розумію, в цій команді все добре, і коментарі гравців, де вони зазначають, що зараз неважливо з Динамами чи з Шахтарями, всі збірна України, тут я спокійний, а от якісь такі дрібнички, якісь інсайди, якісь є, чи все в порядку? Дім, ну то може бути вже секретна інформація. Дмитро, ти знаєш, ми всі дуже дорожимо цією особливою атмосферою, тепер вже є такий термін, особлива атмосфера. А коли справді тут ну абсолютно не те, що не до конфліктів, тут все дружньо, конструктивно, тут всі в одному колективі, в родинному колективі, ставлення футболістів одне до одного абсолютно взірцеве. Мені дуже приємно бачити, як все це відбувається. Тут ну немає ніяких кланів того, що було притаманно можливо якимось командам із минулого. А щодо якихось інсайдів, я лише скажу, що в принципі все гаразд. Да, не брав участь в останніх іграх Вітя Циганков. Він дуже уважно стежить за своїм станом, тому що кожен не хоче ризикувати. Він всі вже беруть участь в тренуванні. Сьогодні було тренування, в якому були всі на полі. Отже, у когось є маленькі свої піки форми, до яких треба довести, піки стану, але ніяких травм. Є просто самопочуття у когось було там. Це завжди буває. 26 людей в колективі, у кожного щось може бути, але тьфу-тьфу-тьфу, зараз все окей. І ви ж знаєте, що цю заявку вже не можна поміняти. Можна поміняти лише воротарів. Після того, як після 1 червня заявка ця незмінна, і лише можуть бути зміни, якщо справді в якоїсь команди буде травма, і на цій медичній підставі можна когось довикликати. А ми сподіваємося, що до цього у нас не і ми сподіваємося, і бажаємо лише удачі і перемог. Дякую дуже, що долучились до ефіру. Микола Васильков разом з нами, прес-аташе Андрій Шевченка, тренера збірної України. Лише перемог. Дякуємо дуже, Микола. Дякую вам. Так, дякую. Перша гра у нас з Голландією. У Голландії, в Голландії, в Амстердамі. Що будемо робити? До яких хитрощів буде вдаватися Шевченко? Тому що я хотів би зараз процитувати. Ми зробимо ставку на командну гру, індивідуально ні з ким грати не будемо. У нас є чітка конструкція нашої гри, якої ми дотримуємось. Якісь спеціальні дії під конкретних гравців ми робити не будемо. Кінець цитати. Смотрите, після фіналу Ліги Чемпіонів для мене слово хитрості, особливо тактичні хитрості, стало ругательним. Потому что Жозеп Гвардіола продемонстрирует, как можно переиграть самого себя, переумничать. Я как раз очень боюсь, чтобы Андрей Шевченко, который все-таки не имеет достаточного опыта участия в подобных форумах, на предыдущем чемпионате Европы он был помощником Михаила Ивановича Фоменко, вдруг не начал чего-то выдумывать. Я очень надеюсь, что ему это в голову не придет. Ну вот, казалось бы, хорошо провели игру с Кипром. Понятно, что Кипр – это не Нидерланды. Нидерланды – это совершенно иной уровень. Но в то же время надо четко понимать, ну ничего особенного в этих Нидерландах нет. Не нужно на них смотреть, как на огнедышащего дракона. Но с другой стороны, и шапками их тоже не нужно закидывать. Нужно играть свою игру, четко оценивая, ну кто на данный момент из наших футболистов наилучшим образом готов. Дмитре, тут дійсно Тартем абсолютно правильно зазначив стосовно всього психологічного фактору, коли ми дивимося на німців, на Іспанію і так далі, і одразу, і пам'ятаєте, до речі, коли збірна України ще за часів Шевченка виходила на поле, і Андрій Миколаївич сам сказав, у мене, слухайте, коліна також трясуться, ще будучи гравцем. Зараз в нинішнього покоління, в цих молодих хлопців, які зараз присутні в складі збірної, вже цього, напевно, не має бути, не маємо дивитися. Ну, вони перемагали Португалію, перемагали абсолютно Іспанію, і мені здається, це нічого з французами. Да. Власне, це, мені здається, от нинішнє покоління, нинішня команда, це ну, найвеселіша збірна України, найцікавіша для мене, чесно кажучи, по змісту, по енергетиці, за довгі-довгі роки. І я сподіваюся, з 99-го року. Власне кажучи, так. Тому я думаю, що може бути все, і перемогти можуть наші хлопці будь-кого, в тому числі голландців на їхній території. Ну, врешті-решт, чого боятися? Ви вже потрапили на Євро. Це ваш час, це ідеальний час для цієї команди. Окей, з Голландії розібрались. Далі у нас що? Північна Македонія. От ми щоб вони так легко, на полі, так же далі. Я впевнений, що ми розбираємося в студії, так і щоб вони на полі. Північна Македонія і Австрія далі у нас так в групі. Тут, ну, нібито кажуть, що справи краще. Ну, як вам сказати? Да, розуміється, номінально і Северна Македонія, і Австрія слабіє соперники, чем Нидерланды. Ну, изначально у нас так в группе всем нарисовано. Букмекерами нарисовано, да, болельщиками. Да, да, да. Специалист любой вам скажет, что вот Нидерланды фаворит. И в том числе потому, что они играют 3 матча на своем поле на арене Йохана Кройфа в Амстердаме.
что Украина с Австрией предположительно будут бороться за вторую-третью позицию, так. Потому что многие рассматривают Украину и Австрию примерно как равных, сопоставимы по классу соперников, и есть явный аутсайдер Северная Македония. И в связи с этим приводится аналогия с чемпионатом мира 2006 года в Германии. Вспомните нашу группу. Мы играли Испания, Саудовская Аравия, Тунис. И вот, мол, смотрите, полная копия. У нас первый матч Голландия-Испания, второй матч у нас Саудовская Аравия-Македония, і третій матч Туніс-Австрія, в якому все, по ідеї, але навіть жити. Тут виходить, що з третього місця ми також можемо вийти в плей-офф, правильно? Совершенно верно. Это все меняет. Но у нас очень сложная сетка дальше. Я просто считаю, что мы не должны закладываться на вот это третье место. Мы должны играть свою игру и желательно занимать место повыше, чтобы потом не было бесцельно, больно за вот эти бесцельно прожитые матчи, что называется. Да. Та й співставлення з чемпіонатом світу, воно дуже умовно коректне, тому що, мені здається, Австрія може відкусити від будь-якої команди на цьому чемпіонаті Європи. Не варто недооцінювати. Так. Абсолютно. І не лише Австрія, тобто всі суперники в групі, максимальна концентрація має бути. Смотрите, із розширеної заявки збірної Австрії 30 чоловік, там було 22, це німецька Бундесліга. Перша Бундесліга, розуміється. Німецька, не австрійська. Вот, это уже уровень. Другой вопрос, что когда мы начинаем по фамилиям там проходиться, мы говорим, что вообще-то главный нападающий сборной Австрии Арнаутович представляет китайский клуб Шанхай СПГ. Ну, как-то вроде не страшно, да? Поэтому страшнее центральный защитник Хинтрегер, который постоянно подключается к стандартам и этим приносит опасность. Дуже не люблю букмекеры, эти все прогнозы, але зрештою, Дмитро, зараз на французів, здається, так ставлять букмекеры. Да, я тоже ставлю. И за різними данными українці до десятки входять, за різними ще раз. Десь 10, десь 13, десь 15. Скажіть, будь ласка, варто звертати увагу на такі речі? Чи варто довіряти ось таким? Ну, не хочеться, як мінімум, брати на себе відповідальність за тих людей, які нас почують і, можливо, власними коштами ризикнуть. Це настільки може бути непередбачуване Євро, я вже за кошти конкретно за такі прогнози. Це варто на таке орієнтуватися? Слід зважати. Орієнтуватися, безумовно, не слід. Смотрите, дело в том, что букмекерские коэффициенты, они сугубо объективны. То есть, в том плане, насколько вообще цифры могут характеризовать такой случайный процесс, каковым является игра в футбол. То есть, она по определению случайна, но присутствуют определенные вероятности. И смотрите, что вот эти вероятности говорят. Если Украина андердог в матче с Нидерландами, а Нидерланды, соответственно, фаворит, это обычно просчитывается как? Если мы сыграем с Нидерландами 20 матчей, то, скорее всего, 15 из них мы проиграем. Но сейчас-то мы играем один матч, один конкретных обстоятельств, конкретном турнире. Всегда вспоминается фраза великого Гельмута Зеппа Гербергера, тренера чемпионов мира сборной ФРГ 54-й год. Он сказал, мне не нужна сборная, которая будет на протяжении 4 лет сильнее всех в мире. Мне нужна сборная, которая будет сильнее всех в мире на протяжении 2 недель. Ну, это 2 недели было. Сейчас 4. Нам нужно 4 недели. Да. Хто сказав, що на Голландію, врешті-решт, на Нідерланди не буде тиснути фактор власного поля? Хто знає? Також. Так і теж може бути. Так? На жаль, небагато часу залишається. Хотів би поговорити, без скандалів тут нікуди. Якось так трапляється. Мова йде про форму. Всі ми знаємо, зокрема, що там трапилось, і ми знаємо там сьогоднішнє рішення УЄФА з того, як передають деякі засоби масової інформації. Як ви до цього ставитесь? Просто стартові позиції хотів з'ясувати. Ну, я думаю, що контури України, мені б хотілося, щоб на цій формі було видно ще більше. Ага. Це по-перше. По-друге, все одно залишається в будь-якому випадку, незалежно від того, що буде, на футболках слава Україні. Ну, а героям слава це мають відповісти вже гравці на полі власною грою. Я думаю, що всі будуть лише вдячні. Просто прояснимо для глядача, що ось ці словосполучення «слава Україні» і «героям слава», тут не було претензій до контуру, до мапи України. Не було по віддільності претензій ні к одному висказанню, а в їх зачитанні. Слава Україні, героям слава. Як маючи определену історико-політичну коннотацію, а також воєнне привітання, прийняте в українській армії. Мілітаристське, передусім, там на цьому акцентувала УЄФА. Ну, УЄФА зайняла вполне понятну позицію. Смотрите, моя точка зрения крайне утилітарна. Я считаю, что, во-первых, футбол должен объединять. Сборная Украины – это единственная команда в стране, которая по определению объединяет нас всех. От мала до велика, независимо от политических пристрастий, партий, воззрений на прошлое, будущее и так далее и тому подобное. То есть мы все будем за нее болеть. И в этом плане ее форма пусть тоже объединяет. Но главное, чтобы она принесла нам удачу и принесла победу.
Я считаю, что эта шумиха, она могла бы, с одной стороны, помочь, с другой стороны, я боюсь, что она будет отвлекать футболистов от того, чтобы четко вот, готовиться к борьбе на поле. Потому что все будет решаться именно там. Зрозуміло, абсолютно. Вот это вот меня, конечно, пугает. Рівень внутрішнього чемпіонату, нашого національного, і рівні чемпіонатів, яких зараз представлені хлопці, які грають в збірній, він от... Давайте спочатку з нашого почнемо чемпіонату. От він наскільки конкурентно спроможний, щоб на такій арені, в рамках Євро, наприклад, показувати і нав'язувати свою гру? Ну, у нас є два сильні клуби, які добре представлені у збірні, які непогано провели євросезон. Ну, знову ж таки, можна було б краще, але на своєму рівні відіграли. І плюс команда підсилена такими гравцями, як Зінченко, який зіграв у фіналі Ліги чемпіонів. Ну, слухайте, плюс Малиновський, який також зараз це в прорив, чудовій формі. Ну, я так думаю. Поєднання фантастичне. Дорогой друг, если бы уровень сборной был отражением уровня национального чемпионата, то мы бы никогда не слышали о таких сборных, как Ирландия, Северная Ирландия и так далее, и вообще многих. Конечно, Македония. Да, безусловно, возможно. Но у нас есть два суперклуба, которые, собственно, и представлены в сборной. У нас есть масса толковых легионеров. Слава богу, целое поколение есть, среди которых мы, конечно, выделяем Сашу Зинченко и Руслана Малиновского, то есть представителя английской премьер-лиги и представителя серии А. Но мы вспоминаем и Романа Яремчука, да, представителя Гента, и Андрея Ярмоленко, у которого за плечами очень неудачный сезон в Вестхэме, который нам перед испорчен травмами. Но он сейчас показал, что он в боевой форме, в готовности вот в этих контрольных матчах и бьется просто за место в основе и хочет доказать, хочет показать. И всем я желаю вот такого же настроения, такого же подхода. Чим... Одно дело делаем. Чем гра цього покоління відрізняється від гри того покоління Шевченка, Вороніна, Ващука, Тимощука і так далі? Зараз оці молоді хлопці. Чим вона відрізняється на полі? Ну, тогда легионеров не было такого влияния. Mm-hmm. Если вы вспомните, в 99-м году вся сборная базировалась. Это была «Динамо Киев» базовый клуб. Да. И некоторые вкрапления игроков из других клубов, прежде всего из донецкого «Шахтера». Это уже очень серьезно отличает. Дело в том, что Валерий Васильевич Лобановский открыто говорил, что это совершенно другое собирать сборную по всей Европе, по всему миру. И он этим искусством не владел в должной степени. Он открыто признавал. Я в разговоре с ним это слышал. И совершенно другое. Вот делать сборную, как сейчас. То есть вот такую классическую европейскую сборную, да, где игроки совершенно не обязательно или даже далеко не всегда представляют национальный чемпионат. Кстати, да, чтобы нашу группу далеко не ходить, есть же еще Австрия, я говорил, что они все играют в Германии. Дмитре. І цей фактор, мені здається, допоможе не боятися таких команд, як Нідерланди, наприклад. Тобто тих, які вважаються нібито явними фаворитами. Фаворитами, так. Так, смотрите, от ми говоримо Нідерланди. Нападіння Нідерландів. Мемфіс Депай. Ліон – четверта команда Франції. Вуд Векхерст. Вольсбург – четверта команда Германії. Люк де Йонг. Севілля – четверта команда Іспанії. Чим ви нас напугали? Ні Реал, ні Барселона, ні Манчестер Юнайтед, ні Манчестер Сіті. В кінці концов, Манчестер Сіті у нас. З таким настроєм йдемо на рекламу, але дуже швидко повертаємось до ефіру. Залишайтесь, друзі, з нами. Друзі, всім ще раз добрий вечір. Як ви вже помітили, сьогодні ми говоримо не про політику, а про футбол. Нарешті, зокрема, в переддень першого матчу Євро-2020, воно ж Євро-2021. Поруч зі мною Артем Франков і Дмитро Лазуткін. Давайте в завершення поговоримо про те, що наші збірні, на що розраховувати, і що потрібно зробити в першу чергу з тим, аби здобути перевагу над суперником. Ну, смотрите, официальный мяч чемпионата Европы, он называется унифория. То есть это слово портмоне, образованное словами unity и эйфория. Эйфория. Так. А вот, то есть единство и эйфория. Я бы перевел это на русский язык как единория. Для того, чтобы мы понимали. Но это не тот мяч, это Лига Чемпионский мяч. Да, 2018. Но, так Киев. Вот, смотрите, так из этих двух составляющих сейчас сборной важнее всего единство. То есть первая составляющая. А уж по результатам, я думаю, надеюсь, что у нас у всех будет эйфория. Сподеваемость, Дмитра. Виходити на поле і в кожному матчі ставати героєм, щоб в підсумку стати героями цього чемпіонату. Не на других ролях бути, а саме, щоб це Євро згадувалося синхронний в унісон з прізвищами українських лідерів. Проблемні зони і переваги, Артем, якщо швидко прийтись. В чому зараз складність? Смотрите, разумеется, у нас есть вопросы к нападению, да, потому что очень большая нереализация. Сейчас Романа Яремчука за это активно критикуют. Да, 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 я да, надеюсь, да, что его прорвет. Вот матч с Кипром в этом плане должен был поработать. У нас есть определенная головная боль с оптимальным выбором линейки атакующих полузащитников.
У нас там собрались очень классные футболисты, как минимум 5-6 претендентов на 3 позиции, по большому счету. Но мы же не знаем еще, что держит Шевченко в голове на предмет противостояния Нидерландам. Нидерланды в последних контрольных матчах, будешь простить мне эту тонкость, начали наигрывать схему 5-3-2, то есть 3 центральных защитника. У нас в запасе тоже есть эта схема, которую мы можем от голландцев маскировать. Поэтому от этого будет зависеть выбор игроков. Но в любом случае, я очень боюсь, конечно, есть ключевая позиция опорного полузащитника. Тарас Степаненко был, много пропустил из-за травмы. Да, а этот игрок для нас необычайно важен. Есть такая проблема. Разумеется, есть вопросы в обороне. Но я надеюсь, что все это отойдет на задний план. И нереализация пусть будет самой страшной нашей головной болью. По 10 секунд побажання нашим хлопцям. Лише коротко додам, що при наявності натхнення рівень наших гравців дозволяє перемагати. Я бажаю натхнення українській збірній. Респект. Чтобы мы были не гостями, не чужими на этом футбольном празднике жизни, а постепенно выбились в его хозяева. Дякую дуже. Дякую, що завітали сьогодні. Я кайфанув, слухайте. Дякую дуже за візит до цієї студії. Артем Франков, головний редактор журналу «Футбол», Дмитро Лазоткін, спортивний журналіст. Дякую всім глядачам, які були весь цей час разом з нами. Будемо разом дивитися футбол і вболівати за нашу збірну. Мене звати Юрій Бібік, це програма «Акцент». Побачимось.